політично показати щось відкрито, щось куплене, набагато краще, ніж там щось підтримати. Люди переконані, що світлофори створюють затори. Проблема в Києві в тому, що там більше 50 розв'язок в аварійному стані. Ми їздимо на машині, умовно кажучи, не міняючи масло, тому що в нас не вистачає на масло. Вітаю, це подкаст «Поговоримо» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck». Мене звати Ліна Шуліка, і сьогодні говоримо про проблеми міста. А говорити будемо з урбаністом, людиною, яка 4 роки займалася розвитком громадського транспорту у Львові, Андрієм Білим. Андрію, вітаю. Добрий день. І ще важливо сказати, що займався реконструкціями у Львові, та якраз і розробили план сталої мобільності. Одні з перших, не перші, але одні з перших. І план сталої мобільності – це якраз про те, як покращити комфорт життя міста. Та. І за 4 роки доволі багато вдалося зробити. Комусь навіть це подобається у Львові, таких не більшість, але є такі. Та. Ну от ви почали з мобільності, давайте продовжимо це. Зараз дуже важлива тема інклюзивності, про неї говорять скрізь, буквально, і ну, очевидно, що міста мають українські змінюватися. Як потрібно змінити, наприклад, Київ, де ми зараз знаходимося? Що для цього, які кроки потрібні для того, щоб його, ним було зручно користуватися? Що робити, щоб на наших вулицях з'явились, наприклад, не боялися вийти мами з візочками, щоб люди на кріслах колісних не боялися виходити з дому. Що для цього повинно зробити місто? Прості речі, які не коштують багато, це обмеження швидкості, зменшення смуг, збільшення кількості світлофорів і переходів, щоб автомобілі до них звикали і не розганялись там 100-200 кілометрів по Києву. І це дозволить, по-перше, людям зручніше пересуватись, по-друге, автомобілям їхати повільніше. Тобто безпека, тут оце конкретне питання, яке ви задаєте, це виключно про безпеку. Тобто безпеку дорожнього руху. Знаєте, в Києві глобальна проблема з нерозуміння керівників, які відповідають за ці напрямки, чому місто має бути в першу чергу зручним для людини. Да? Людиноцентричне місто є таке поняття. Давно вже воно якраз використовується як ядро для всіх інших змін. Якщо я в ролі пішохода, та, в ролі людини просто, я без машини, без самоката, без нічого, то я себе відчуваю настільки нікчемним в Києві, що це передати неможливо. Тобто, якщо би я хотів десь на проспекті там, будь-якому, там, Бажина, Броварському там, чи інших, та, я захотів би перейти дорогу, просто там 8 смуг, то, наприклад, мені би довелося обійти там 3-4 кілометри. Ну, це неможливі речі в більшості локаціях. І це тільки про те говорить, що в нас вся тенденція зміни Києва зараз на автомобілізацію. Так? Тобто автомобіль в Києві – це обов'язковий елемент для життя. Але з'являються люди, які не можуть по тих чи інших причинах користуватися автомобілем, і ми все одно рано чи пізно маємо повернутися до того, що людина в своєму природньому стані без транспорту. Та? Є допоміжні там, колісні крісла і так далі, але це все одно людина без якогось транспорту. І коли на це дивитися таким чином, то тоді зразу виникає купа відповідей, як треба планувати місто, планувати вулицю, планувати розв'язку навіть, та, або реконструкцію, або капітальний ремонт. І що треба змінювати? Що от зараз можливо зробити? Скажімо так, не реконструюючи ціле місто. По-перше, треба почати з безпеки на дорозі. Так? Київ – це суцільні дороги. Тобто є поняття в урбаністиці, є вулиця, а є дорога. Це різні речі. Дорога – це в полі, а вулиця – це багатофункційний простір для переміщення різними видами транспорту. Так от, на жаль, в Києві є виключно дороги і магістралі. Навіть обмеження швидкості 80 км на годину говорить про те, що це дорога, магістраль, майже як там, не знаю, Братислава, Будапешт там, чи інші міста, які мають дійсно магістралі, відділені зі всіма захисними елементами безпековими. Але це різні речі, коли ми робимо вулицю дорогою в місті Києві, і ми беремо магістраль, яку проганяємо там, з правильними заїздами, з'їздами і так далі. Ну, це якби цілий комплекс факторів.
І якщо говорити перше, це треба безпеку налагоджувати. Є давно всім відомо, багато міст Європи застосовують ці практики, які автомобілісти, якщо почують, тільки чують, вони починають зразу, в них там пінайде. Я теж автомобіліст. В Києві я виключно автомобіліст, друзі, ми брати, розумієте? Але я би хотів і пішки якось переміщуватися по Києву комфортно. І якщо я в автомобілі, я не хочу з нього виходити в Київ взагалі. Ну, краще об'їхати там 5 кілометрів так по розв'язку, і кудись заїхати ближче, ніж потім пройти ще пішки. Ну, бо пішки можна не дійти. І це безпека. Та? Якщо я, ходячи нормально, дякувати Богу, не можу себе безпечно почувати, то діти, батьки з дітьми, особи з інвалідністю, вони тим більше не можуть. Тому що швидкість реакції може бути інакша. Та? Літні люди, хворі люди і так далі. Тобто, ви знаєте, що маломобільна група населення – це не є тільки особи з інвалідністю, це 30-35% населення має. Та? Навіть якщо я беру щось важке, я вже маломобільна, відношусь до маломобільної групи. Тому що мені важко рухатись, і мені важко підняти там на 3-4 сходинку. Я не можу пройти просто з якимись валізами через підземний перехід. Весь Київ, от просто весь, та? Він побудований за концепцією «всі здорові, всі мають ходити по сходах». Була така класна концепція в Радянському Союзі. А пани мають їздити на Волгах, файних, партійних. О. І все тоді складається. А люди їдуть на автобусі ЛАЗ до заводу. Все, все прекрасно. І тому перше, що з чого треба починати, це безпека на дорозі. Якщо в нас далі сотні людей вмирають просто на вулицях від невійськових причин, то це біда. А це трагедія була до війни, і під час війни, і після війни вона буде. І є концепція Vision Zero, коли ну, просто там 10, 20, 100 пунктів, які треба зробити, щоб місто стало безпечнішим. І перший, як не дивно, зниження швидкості дозволеної. Скільки це? 30 кілометрів? 30 кілометрів – центральна частина, це більшість європейських міст, центральна частина – 30 кілометрів на годину. І друге питання – як ми це контролюємо? Тому що просто повішати знаки, ну, висять знаки 50, середня швидкість 80-100 в Києві. Що треба робити? Є прості рішення, інженерні, так звані. Тобто можна йти по шляху, ставимо камери, заробляємо. Один шлях, та, який теж частково працює, особливо для тих, хто не користується додатками. Другий шлях, інженерні рішення, це звуження смуг. Чому смуги в Києві 3,5-4 метри на магістралях? Щоб було зручно їздити швидко. Якщо ми хочемо, щоб люди їздили повільніше, і це то, що вас точно разюче кидається в очі, коли ви перетинаєте кордон, заїжджаєте в польське містечко, там смуги 2,70, 2,50. Ну, по-перше, це шалена економія для бюджету. Це, ну, банально, менше кілометри асфальту. Квадратні економії асфальту. Банально, так? Друге, можна з 4 смуг зробити 5-6 десь, да? Залежно від ширини. І там можна, наприклад, поставити смугу автобусну. Наприклад, там, у Львові робили, було 2 смуги по 4,5, зробили при реконструкції 3, одну з них громадського транспорту. І у автомобілістів не було жодних питань, тому що з'явилась додаткова смуга. Але в них стали смужки вужчі. Вони вже не можуть так комфортно ганяти, да? Їм вже доводиться їхати повільніше. Наступне транспортне рішення – це повороти. Та? Тобто це от радіуси поворотів. Не треба робити повороти з радіусом 100 метрів, що можна на швидкості там, 150 км на годину нормально входити. Отак, отак. Ти понахиляєшся в машині і входиш. Робиться менші радіуси, щоб машина максимально пригальмувала. Тобто водій не буде їхати в відбійник або в тротуар, в бордюр. Та? Він буде пригальмовувати. І це те, що спонукає його їздити повільніше. І є вже багато різних досліджень, які показують, при 30 км на годину зіткнення там 10% вирогідність серйозно травмуватися. При 70 це 90% серйозно травмуватися, там і відсоток смертності зростає. При 100 ну, це вже дуже велика ймовірність загинути. Уявімо, що з безпекою в Києві, наприклад, вирішили питання. Складно уявити, але все ж таки спробуємо. Ну, уявимо там. Наступне чим наступне, займатися? Наступне, так. Наступне треба зробити з'єднання пішохідних зон притяжіння. Фізичне з'єднання. Не через підземні переходи, а по вулиці зверху. І ми стикаємося з другою проблемою. Люди переконані, що світлофори створюють затори.
доведено вже там у всьому світі, що світлофори дозують. А якщо правильно розрахувати зелені хвилі навіть, то можна забезпечити зменшення заторів тільки світлофорами. Затори виникають в перехрестях, які не можуть пропустити всю кількість, яка туди приїжджає. Ну, припустимо, є розрахункова кількість машин, які можуть проїхати перехрестя. Для одної смуги це 500 тисяч, навіть 500-700, середня, 500-700 автомобілів за годину може проїхати. По одній смузі. От уявимо, одна смуга так, одна так. І якщо тут заїжджає 1000 в годину, і тут 1000 в годину, а в нас 500, і тут 500, то в нас вже виникає затор. І чим більше ми сюди машин заженемо, тим довше буде затор. Да? Тут дуже просто, правда? Вся структура міст радянських, от така центрична, та? Вона якраз в тому заключається, що всі вулиці з'їжджаються. Це особливо у Львові видно. В Києві так само. Да? Чим ближче до центру, тим більше тих вуличок з'їжджаються одна в одну, і от вони всі їдуть в це ядро. І від того з'являється затор. Тому що машин більше, бажаючих проїхати перехрестя, більше, ніж перехрестя може пропустити. Можна підняти в два рівні, ви скажете? Можна. Тоді вони їдуть всі до наступного затору, до наступного перехрестя. Всі підняти можна так само. Реально все можна, все рахується. Але тоді мінус мобільність. Але проблема, ну, про це ми не говоримо. Да? От ми зараз говоримо виключно все. Ми не хочемо ніякої мобільності, там ми Дубаї. От ми хочемо вирішити проблему заторів. У нас пішки не ходять, бо жарко все. Всі там в чорному, ну, не ходять. Давайте вирішувати затори. Ми маємо підняти всі перехрестя в два рівня і тоді вже шукати точкові рішення, де вони знову накопичуються. Да? Точки притяжіння, де більше, ніж пропускна здатність. Проблема в Києві в тому, що там більше 50 розв'язок в аварійному стані. Там шулявка впала, там щось ще впало, то не доремонтували, вже нове відкриваємо. І немає такої господарської позиції, коли ми говоримо, давайте так зупиняємося, щось нове. Ми приводимо до нормального робочого стану, не аварійного, робочого стану. Це можуть бути різні засоби, коли ми почнемо вчасно. І ми приводимо це спочатку до нормального стану, щоб воно не падало на голову. І далі думаємо, як нам розвиватися. І ми це не можемо вирішити навіть в Києві, тому що нам бюджету не вистачить за 20 років, умовно, термін експлуатації між капітальним ремонтом там 10-15 років для розв'язок. І нам не вистачить цих 15 років, щоб всі розв'язки відремонтувати. Я задаю просте питання, що ми будуємо нове, якщо ми не можемо старе тримати в робочому стані? Для чого? Ну, це ж логічне питання, так? Ми просто хочемо, щоб воно в когось... Ну, чому метро тече? Ну, це ж всі причини одні ті самі. Ми не вміємо підтримувати, так? Ми не вміємо правильно обслуговувати, ремонтувати. Ми їздимо на машині, умовно кажучи, не міняючи масло, тому що в нас не вистачає на масло. І все. Намастило моторне, в нас не вистачає грошей тільки на бензин. Ми їдемо, їдемо, потім вона ламається, двигун кипить. І все. Ну, двигун ремонтувати дорожче, ніж мастило міняти. І ми це робимо в Києві постійно. Коли падає розв'язка, її дорожче ремонтувати, ніж поточний ремонт робити. Має бути альтернативні види пересування. Це пішки, це велосипед, це зелені лінії мають з'єднувати. Так? Коли ви, там, маючи годину часу перед роботою, вибираєте, чи вам посидіти ще півгодини або прогулятися годинку до центру, наприклад. Ну, це ж класна можливість йти парком до міста, до центру. Класно. І це якби ті альтернативні варіанти, які треба створити людям. Вони навіть зараз про них не думають. Як той Стів Джобс каже, вони не знають, чого вони хочуть, бо вони того ніде не бачили. Але якщо це створити, люди будуть тим користуватись. Вже точно доведено, що якщо є хідник з деревами, люди ходять. Нема дерев, люди не ходять. Нема нормального покриття, люди не ходять. І сидячи з автомобіля, можна сказати, там на кому робити той тротуар, якщо там нема людей? Таких тому і нема, що там нема тротуару, що це просто напрямок. Ну ви ж теж не їздите ґрунтовими дорогами. Краще в об'їзд, але по асфальті, ні? І от, ну, от така однобічна логіка постійно. Так от, громадський транспорт, альтернативи види, потім електронний квиток для зручності розрахунку, пріоритет громадського транспорту, щоб автобусом було швидко доїхати. І є напрямки у Львові, які показали, що якщо автобус їде без затору за 10 хвилин до центру, в автомобілі 30 хвилин, то люди вибирають тролейбус і автобус. Це вже доведено. Що є ділянки, які забрали паркування 20 автомобілів, просто лишили смугу для проїзду,
А звільнившуюся смугу зробили смугу громадського транспорту. І трамвай став їхати на 10 хвилин швидше. І такі прості речі, і ми просто потім бачимо в цифрах, що кількість пасажирів на трамвай збільшилась. Значить що? Ми кількість трамваїв не додали, тобто нема в нас мільйонних інвестицій в євро, щоб додати рухомий склад, а кількість пасажирів збільшилась. Значить, це є успіх, значить, люди тепер можуть дістатися громадським транспортом, а раніше не могли. Раніше трамвай ламався, зараз менше ламається. І це ті покращення, які поступово реабілітують громадський транспорт в очах людей, мешканців, які вважали це транспортом для нищих. І це ж якби ментальна проблема, так? Уявімо ситуацію, що, наприклад, людина на кріслі колісному хоче дістатися, скажімо, з центру Києва на лівий берег. Вона сідає в якось з горем пополам, тому що автобуси – це теж хороше питання, але сідає на прямий автобус. Їде, але десь перед мостом лунає тривога, всіх висаджують на зупинці. На зупинці намальовано, як дібратися, дістатися до укриття, ну, але до нього ще треба дістатися, і воно ще може бути закритим. Давайте поговоримо, що з цим кейсом, які тут проблеми і що взагалі в цьому кейсі не так. Ми глобально, ну це не просте питання, таке провокативне, це зрозуміло, що однозначної правильної відповіді тут немає. От прям немає. Тут треба почати, напевно, знову ж таки з більшого. Та? Ми розуміємо, що війна може тривати роками. Ну, хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось хоче завтра перемоги, завершення. Там ми зараз надонатимо і все закінчиться, ми зараз мобілізуємося, все закінчиться. А є ті, що думають, що не закінчиться дуже тривалий час. Якщо воно не закінчиться, і містам треба жити, а для міст просто необхідним для життя міста є переміщення людей. Та, оце, та сама мобільність, про яку ми вже згадували. І коли ми один з найпотужніших видів транспорту, це громадський транспорт, чому він найпотужніший? Тому що він перевозить найбільшу кількість людей. Скільки б ми не збудували доріг, метро все одно буде перевозити в рази більше. Тому що один потяг займає місця рівно стільки, скільки там 20 автомобілів. В 20 автомобілях їде 30 людей. В потязі, який не займає ще площі на поверхні, їде, я не знаю скільки, 1000 людей. Не знаю, 500, скільки там поміщається. Ну, дуже багато, да, значно більше, ніж в тих самих автомобілях. Те саме з автобусом, та? І багато є картинок, по які показують, що от є автобус 12 метрів, в ньому максимум може їхати 100 людей. В тих самих 12 метрах поміщаються 3 машини. 3 машини – це там 5 людей. Їде 100 людей або 5. В кого має бути перевага? В кого має бути пріоритет? Коли ми зупиняємо громадський транспорт під час повітряної тривоги, це можна подивитись на це як небажання взяти якусь відповідальність за себе. Ну, всяке може бути. Та? Ніхто не міг передбачити, що прилетить в дитячу лікарню, найбільшу, найкращу дитячу лікарню, і загинуть люди. Хоча багато хто був в укритті в той момент. Але все одно загинув. Все одно ви не можете сховати всіх. Все одно, навіть коли прилетить... Ну, така важка тема. Тобто ми живемо в війні, нам треба, щоб міста працювали і жили життям. Як це забезпечити? Да? Ну, я без цього, напевно, виходив в першу чергу. Звісно, що знаходитись в Києві, в принципі, це ризик. В громадському транспорті, на вулиці, в парку, в будь-де – це ризик. Тобто, якщо ви лишилися в Києві, це вже ви ризикуєте померти, вибачте. Ну, це ж треба прийняти, так? Є люди, які лишились в Харкові. В Харкові прилітає в десятки разів більше, ніж в Київ. І це теж рішення, яке ну, просто межує, та, от жити або не жити. Хоча, ну, хоча люди так не сприймаються, люди просто звикають, вони кажуть, ні, все буде добре, налаштовують на позитив. Ну, але це, якби, якщо підійти цинічно, то все одно це дуже складне рішення. Якщо ми громадський транспорт зупиняємо, і при тому не зупиняємо нічого більше, ми знову говоримо про те, що це транспорт для нищебродів, і ми фактично, та репутація, яка вже знищена, ми і далі продовжуємо знищувати. Підняти взагалі статистику по Україні зупиняє громадський транспорт під час тривог три міста. Київ, Івано-Франківськ і Хмельницький. До Івано-Франківська і Хмельницького в мене взагалі ще більше питань, але за рахунок компактності міст там ця проблема може бути не такою критичною. Київ з його розмірами, та, і про те, що ми говорили з самого початку, відчувати себе нікчемою, будучи пішоходом,
ну, вона тепер ще збільшилась, коли ви в громадському транспорті, ви просто відчуваєте, хто ви є насправді. Та? От, якби влада Києва показує, ви просто ніхто. Ніхто. Чи це пов'язано з ризиком померти? Не знаю, можливо. Можливо. Але це точно пов'язано з тим, що київський громадський транспорт і далі вмирає. Але цікаво, на що активісти звертають увагу. До речі, за 2 роки, там з серпня 22-го року, київська адміністрація прийняла рішення зупиняти. Вже, напевно, там 6 чи 7 петицій було, які набрали голосів, і далі це рішення не приймається. І при тому, на що активісти звертають увагу, ті самі пасажири Києва, що пасажири громадського транспорту, на те, що маршрутки їздять. Так. Тоді це про ризик, що хтось помре, чи про лобізм приватних перевізників? Про що це тоді? Да, і в нас виникають просто купа питань, які з одного боку ми все одно знищуємо. Ну, вибачте собі, перевести там червону лінію на маршрутках, коли не їздить по мості метро. Ну і ще тут, якщо говорити про безпеку, то теж, якщо ми... зупиняємо всі автобуси, тролейбуси, метро, яке наземне їздить, люди, яким потрібно кудись їхати, пересідають на автівки, на таксі, і це стає в дуже великий затор, і потенційно, ну, це теж небезпечно, по факту. Та власне. Ну, тобто ми просто ніби прикриваємо одну проблему, створюємо купу інших проблем. Але те, що ракети прилітають, вони ж не змінюють. Тому це просто знову-таки питання до розуміння, куди ми рухаємося. От, громадський транспорт має бути основним в Києві чи ні? Основним інструментом для переміщення. Ну, тому що з точки А в точку Б треба переміститись. Як ми це робимо? Це вибір вже кожного окремого, відповідно до ресурсів, там, можливостей, умов і так далі. Якщо ми громадський транспорт далі робимо незручним, значить ми далі породжуємо попит на автомобілі і так далі, і так далі. При тому, що Київ зараз не тримає стільки мешканців, скільки це було до війни. Чи є українські міста, яким вдалося знайти ось цей баланс між безпекою і життям? Навіть не знаю. Я зараз не маю такої аналітики. В плані громадського транспорту? Ну, дивіться, громадський транспорт вважається, і я переконаний, що так і є, це вінницький найкращий громадський транспорт. Місто компактне, при тому там трамваїв більше, ніж у Львові, наприклад, їздить. І Вінниця дійсно це зробила дуже круто. Ну, от з точки зору громадського транспорту. І вони, до речі, почали зупиняти після того, як прилетіли на площі, там хтось загинув. І після того, десь в серпні, здається, 22-го року якраз, в травні прилетіло, десь липень-серпень вони відмінили, тому що зрозуміли, що це просто шкодить більше, ніж... породжує інші проблеми, так? Коли люди накопичуються, коли там зупинки, перевантаження, вулиці, затори і так далі. Коли на вулиці затор, це всім службам заважає. Всім. А коли ми людей з метро пхаємо наверх, і зрозуміло, що ми не можемо пропустити таку кількість, ну, то це створює шалені проблеми. Що робити із інклюзивністю громадського транспорту? Як її змінити? Рішення вже придумані до нас, що називається. Це низькопідлоговий транспорт, це припідняті зупинки, достатньо припідняті, тому що все-таки різний транспорт. Ми теж в Львові з тим бавились, там починали 32, потім там 25 і так далі. Тобто має бути якась середня висота, тому що нові автобуси мають можливість трошечки нахилятися. Та цього там достатньо 5-7 сантиметрів, вони можуть за рахунок цього нахилу. І не робити кишені для автобусів. Як би це не звучало дивно, але кишені для автобусів в місті – це знову-таки пріоритизація автомобілів. Це покращення руху для автомобілів, а не для громадського транспорту. Автобуси не можуть заїхати близько до зупинки в кишені, тому що йому недостатньо цього радіусу. Має бути пряма зупинка по прямій лінії, бажано по смузі громадського транспорту, так, щоб він максимально близько приїхав. Є вже придумали тротуарчики такі закруглені, які дозволяють автобусу максимально наблизитись до зупинки. І все. А далі, як дійти людині до тієї зупинці, тобто всі пониження, це називається універсальним дизайном, та, то, що всім зручно. Не треба робити там пандус отакий. Підземні переходи Києва. Є пандуси, та? Так виглядає. Десь там якісь рельси, десь якісь там таври.
металеві, а є там, де пандуси. І це не пандуси, це якісь з'їзди для екстремалів. Так, на жаль. От, тому, якщо неможливо дійти до тої зупинки, то далі можна нічого не робити, тому що людина все одно туди не дістанеться ніяк. Тому є громадський транспорт, низькопідлоговий, вже придумали. Це вже база, стандарт має бути. Причому у нас навіть закон такий є, що має бути тільки низькопідлоговий транспорт. Але досі існують маршрутки. Досі існують маршрутки, досі закуповується вживана техніка, досі нам дарують всякі різні непотріб, які в Європі вже не можна використовувати. Ну, це ж є, та правда життя. А ми це беремо і радо використовуємо. І декілька років, поки воно і в нас не зламається. І далі не навчилися експлуатувати своє, і далі великі проблеми з поточним ремонтом, капітальним. І не тільки транспорту, да, всього. Ну, якась проблема. Тобто політично показати щось відкрито, щось куплено, набагато краще, ніж там щось підтримувати. Очікування суспільства. Наступна тема, яку ви можете з кимось обговорити, з якимось психологом. Чому рівень розвитку суспільства, от саме на такому рівні, чому ми навіть через всі кризи, які йдемо, не можемо побачити, що треба робити інакше, що треба очікувати навіть від політиків і все таки рухатись. Ну, чому ніхто не дивиться навіть перед виборами, що зробив вже той політик, який обіцяв щось? Що він зробив в житті? Ну що? От, до речі, давайте поговоримо про те, кого звинувачувати, якщо щось не так. От іду я, наприклад, по тротуару, бачу, що не закопана яма, яка там вже існує, не знаю, 3 місяці. До кого звертатися? Хто це? Винен мер, винна Київська рада, винні комунальні служби. До кого звертатися? Тому що, ну, за будь-яких обставин винна завжди влада. Але по факту давайте трошечки розшаруємо, хто справді в яких проблемах винен. На моє переконання, я як людина можу бути винна тільки в своїх проблемах, які навколо мене. Я як людина. Ми як суспільство винні в тій ямі на тротуарі. Тому що ми як суспільство кричимо, коли там в когось велика зарплата в водоканалі там або десь. Ми кричимо, коли там людей звільняють за те, що вони нічого не роблять. І таким чином ми якось підтримуємо тих, кого звільняють. Є профспілки там і так далі. Ну і насправді ми ці всі проблеми породжуємо. І якщо ми зрозуміємо, що це наша проблема, це ми винні в цих проблемах всіх навколо нас. В Києві ми винні, що ми не активні. Що ми все приймаємо, що тільки не робиться. Ми винні тільки. Міста розвиваються по-різному, виключно через активність суспільства і громад. І якщо воно розвивається інакше, то питання тільки до нас. Якщо зараз хтось нам не подобається з керівників, можна ж сказати, що ми платимо податки, і ті люди отримують зарплату за наші податки. Можна так сказати, і на тому все. Все, я директор. Я директор, ви маєте працювати. Ну, воно так не працює. Ми ж вибираємо мера, ми вибираємо депутатів. Люди навіть не знають, як пов'язані депутати і мери. Ну, це ж я не знаю, як громадянин. Хто за що відповідає, кого я маю вибирати, на кого я маю все-таки ставити. Що депутати в деякій мірі вирішують більше, ніж мер, а ми цього не знаємо. І це ж про розвиток, це про зрілість суспільства, та? Про зрілість громадянина як такого. Ну, якщо ви говорите про розподіл зон відповідальності, як нас люблять люди говорити, чия це відповідальність, то яма, ну от уявимо, да, конкретно яма, її там чомусь розкопали. Да? Ну, точно не тому, що комусь хотілося просто розкопати ямку, щось там була якась проблема. Дуже часто в Києві це якісь проблеми з водопостачанням або каналізацією, причому грандіозних масштабів, та, або напорна каналізація прорвали, там катастрофа, просто вибачте, озеро фекалій плаває, або це вода, або це гаряча вода, і там все парує. Через що? Тому що нам, як мешканцям, подобаються популісти. Нам, як мешканцям, ми вибираємо популістів, які кричать, у вас зараз все буде бенісімо. Білісімо. А воно не стається. Тому що нам треба взяти, закачати рукава, розкопати всі труби, зробити вже, щоб вони не прорвали, і тоді ям не буде. Що із щільністю забудови в Києві? Чи можна це якось вирішити? Тому що очевидно, що це і пробки, і громадський транспорт, і купа проблем саме через щільність, через багатоповерхівки.
Чи можна це якось змінити планом забудови на подальші роки? Ми, знаєте, ще одну річ не підняли в цьому відео прекрасному. Чому взагалі людям треба переміщуватись? Тому що десь вони живуть, десь вони відпочивають, десь вони працюють, десь вони вчаться або діти їх вчаться. І в Києві ці всі локації розкидані по місту. І то, що я бачу в Києві будується, це будуються виключно монофункційні об'єкти. Тут торгівельний центр, тут школа, от там житло, багато житла. Тобто, якщо ми будуємо виключно житло, і особливо таких масштабів, як в Києві, ми збільшуємо значно кількість людей на квадратний кілометр, які потім в годину пік треба кудись переміститись. І ми просто погіршуємо собі ту всю ситуацію, яка і так в катастрофічному стані. Тобто, погане рішення забудови в тому, що вона монофункційна. Та? Це треба розшивати. Друга проблема, чим більше поверхів, тим гостріша ця проблема. Якщо ви поїздите по Варшаві, таких висотних житлових будинків ви не побачите. От прям не побачите. Є декілька таких знакових об'єктів офісних ближче до центру, але забудова переважно до 10 поверхів. Вони щось знають. Можливо, вони щось знають. Взагалі, та ідея міста, щоб людина не просто там мала якийсь кутик, де переночувати, а людина має отримувати задоволення від життя в цьому місті. І чим частіше вона отримує це задоволення, класний тротуар, гарне дерево, класний парк. Парки, до речі, в Києві роблять, непогано роблять. Це позитивно. Але воно не зв'язано. Та от дорога, розв'язка і парк, не розуміють. Просто, щоб гарно було відкрите. Міст там на Болонському острові. То все класно, але да. Що ж, на цій ноті будемо завершувати. Це був подкаст «Поговоримо». Ви підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. Почуємось.